Як часто ми відчуваємо вдячність долі за те, що можемо чути, говорити? Такі звичайні речі, як чути свій власний чи голос своїх батьків, для цих дітей недоступні. Більшість із цих малюків повністю глухонімі. Деякі недочувають, майже всі погано розмовляють через те, що не чують своїх слів. Сьогодні 29 вихованців дитячого садочка номер 32 побували на святі, що приурочений до Міжнародного дня інвалідів. Цю дату не прийнято вважати святом, але благодійники допомогли організувати для малечі день, наповнений розвагами. Розвлекательна програма від студії «Шарабанд». Потім вони пограють на автоматах, попригають на двохэтажному лабіринті. Потім, чтобы не перебивать им аппетит в садике, они придут пообедать в садике, а затем я им сладости лично завезу этот садик, чтобы они уже после обеда с чайком попили сладости. Діти гралися на атракціонах, брали участь в іграх і навіть ловили руками справжній сніг. Методист дитячого закладу наголосила на усій важливості подібних заходів. Це полезно, це другий мир. Мир ігри, мир дитинства. Тут, звісно, все сучасно, модно, красиво, дітям подобається. Емоції переповнюють дітей. Вони приходять, несмотря на те, що діти не розмовляють, не слышать в групі глухих і слабослышащих. Вони це все бачать, вони це все переживають, тим більше тут дуже громка музика, акустика. Тобто, деякі діти це слышать. Діти довольні, щасливі, потім ще 2 місяці все це пам'ятають. Батькам надзвичайно важливо бачити своїх дітей щасливими. Дуже багато було емоцій, перепуток, і прямо аж переповняли вони. Тому що тут дуже інтерес для дітей, тут все, що треба. Таким дітям дуже потрібна увага, і в цьому комплексі він дуже модний, дуже розважальний. Для них це дійсно свято, і дякую тим людям, які влаштовують такі свята для наших дітей. Маленький Артем також розповів, що сьогодні йому сподобалось найбільше. Мені подобається ваші автомати і підставлення. Організатори обіцяють і надалі проводити подібні благодійні акції.